На один день греко-католицький собор перетворився на музей. П'ятий рік поспіль на один день єпископська резиденція відкрита для всіх. А охочих побачити приміщення зсередини так багато, що ходити ними просто неможливо. Відвідувачі пильно роздивляються кожну дрібничку та розписи. А хто тут вже був, порівнює зміни. Я щойно війшла, але коли була студенткою, я тут була дуже часто. І пам'ятаю, і на перший поверх, і другий, і в підвалі, і все. І мені цікаво зміни подивитися. До того дуже гарно було, але зараз після ремонту, мабуть, буде ще гарніше. Буде, як кажуть, більше достойно, і, як кажуть, служіння Господу буде проводитися на тому рівні, якому Господь хоче. Але навіть найуважніший глядач, хто мав змогу відслідковувати чи не кожне перетворення, відкриває для себе нові таємниці. А сьогодні я для себе відкрила каплицю і її розписи, більше пізнала, в принципі, концепцію, як Бокша її розписував. І особисто для мене відкриття те, що він, крім, власне, християнських мотивів, тут відобразив і церковні, дерев'яні церкви Закарпаття різних куточків і різних стилів. Цього року День відкритих дверей влаштували на важливе церковне свято – Воздвиження Христа. А розповідає присутнім подробиці єпископської резиденції сам владика Мілан. Либо там є повно, і ми зайдемо до каплиці, як вони вийдуть. Раніше тут була бібліотека. Після її переміщення до університету тут провели реставрацію. Але роботи ще тривають. Іде реставрація приміщень, де має бути церковний музей, і надіюся, що наступного року він буде вже відкритий, так що буде збагачено День відкритих дверей, але музей буде приступний постійно, так що там можна буде заходити. Мистецтвознавці датують резиденцію 17 століттям. Її кілька разів перебудовували, спочатку у 1640 році, потім у 1846, востаннє ж 1904. Найцікавішим Михайло Примич називає розписи Великого залу. Їх знайшли після реставрації під Забілами. Хто автор, достеменно невідомо. Існують тільки припущення, що це Матіас де Білге. Художник працював на північно-східній частині Угорщини, орієнтувався на досягнення Андреа Поццо, барокового художника з Італії. І відомо, що в 77-му році він тут виконує живопис. До того ж, резиденцію пов'язують із орденом єзуїтів. Коли до Ужгорода з Гудемленного було перенесено колегіум, а разом з тим на кошти Івана II та X було збудовано сам монастир, а так само храм було збудовано. Ще з цікавих речей, які треба сказати, то це є єпископська каплиця. Це, по суті, одна із перших робіт монументальних Йосипа Бокши, якщо не брати Василянський монастир. Бо це була перша, це була друга, але вона єдина, що збереглася сьогодні на Закарпатті. Сьогодні резиденція належить до пам'ятки архітектури національного значення. Її побудували на схилі Замкової гори, яку освятив Андрій Бачинський. Всередині 18 століття єпископська резиденція набула архітектурних рис, які збереглися і до нашого часу.